Другий тиждень в Україні не припиняються обговорення навколо фотосесії президентського подружжя. Одні пишуть про те, як мала б сидіти перша леді, інші ж постять фото на підтримку Олени Зеленської. Деякі навіть запустили флешмоб під назвою «Sit like a girl». Та що про це думають дніпряни і як, на їхню думку, на знімку має позувати дівчина? Зараз дізнаємось. Має право. Бо вона людина така, як ми. І думаю, права жінки мають однаково, як чоловіки, і не важливо, як сидить пані, але важливо, про що вона мовить і що вона думає, що вона робить. На мою думку, жодних стереотипів цього питання бути не може. Жінка має право сидіти так, як вона хоче. І Олена Зеленська дуже правильно висловила таку свою позицію. Я дуже згодна з челенджем, з тим, який... з нею підтримує її ось так. І сама б прийняла в ньому участь. Я вважаю, що якби в рамках приличия, то якби це нормально. Якщо комусь потрібно зробити якусь свою точку зрення по поводу її поведення, то на чужий роток не накинеш платок. Може, собою краще зайнятися якось, ну, от якось вот так от, чим обсуждати першу леді. Леді чи це проста жінка? Вона як хочеться, і так вона й повинна бути. Це жінка. Якщо раніше жінка, дівчинка, якісь мали правила такі соціальні, то наразі їх вже немає, вони не такі сильні. Как бы вам сказать, ну, не то, что не на часі. Я понимаю, что это не для нас была фотосессия, а для западных зрителей. Просто не очень понятно, от чего она устала. А сидеть она может, безусловно, как она хочет. Думаю, что людина повинна сидеть так, как хочет. Мы вільні люди. И может, она так сидит, что может так, знаете, трошки мужньо. Ну, вона ж все-таки їздила ось на конгрес, виступала, ну, як не тендітна жіночка, розумієте? Може, так вона хотіла висловити, що вона є і мужня сторона.